O, mamy uszkodzenie. Mieliśmy dzień czoła. Są pszczoły. Równo szumią, słychać pięknie. Thank you.
Ja tu trochę dobijam, żeby ona była, wtedy jest ściślejszy ten powróz. Można oczywiście tu zapleść sobie takie ucho. Такий лоск, да варили чагун, да варили я того, да на травку лили, а я тебе давали. Jak te prawo bartne wprowadzili, że nie można w lasach hodować, a wydali zezwolenie, że te sosny bartne, w których były pszczoły, można było ścinać i te części z wydłubanym pniem można było zwozić do swoich zagród i pradziadek właśnie zwiózł ich 180. Ród nasz nazywa się bortniki, od słowa bort. У нас ще є вулья, которые рубані. Пили не було, і воно труба справа топором. У нас сама жива природа. Ми в її не вмішуємося. Самі вони знайшли собі вулей, поселились, самі не працюють. Ще жені хорошо, так як на лавці сидиш. От у мене внук, він маленький, але вже я його привучаю к этому. Дід, візьми мішка. Ну, блін, запах, який його. Учись тоже пчеловодом будешь. Пчола, мед і воск для кожного бортника має сакральне значення. Навіть сьогодні бортники добре розуміють, що без пчоли світ може згаснути. Тому упарто займаються цим промислом так, як їх навчали дяди і батьки. Сподіємося, що лісне бортництво буде існувати в будущому. І людство не втратить традицій поваги до навколля і природи.